Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом чудової заготовки з зеленої цибулі на зиму. Якщо влітку ця зелень доступна і є повсюди, то взимку це справжній делікатес. Я підготувала одразу 4 перевірені мої улюблені способи збереження зеленої цибулі. Це соління, сушка і навіть маринування. Тож кожен обов'язково знайде щось для себе. Почнемо з підготовки, а потім я детально покажу кожен спосіб. Спочатку зелену цибулю я ретельно перебираю, видаляю сухі або пошкоджені кінчики, якщо вони є, та очищаю пірячко від зайвого. Промивши під проточною водою, просушую паперовими рушничками. Це дуже важливо, щоб у заготовці не було зайвої вологи. Після цього нарізаю цибулю. Для різних способів буде різна нарізка, тому беру стільки, скільки потрібно саме для першого варіанту. Перший спосіб – соління зеленої цибулі. Дуже простий, але ефективний. Для цього я нарізаю цибулю разом з її білою частиною, вона надає більш насиченого смаку. На кожні 500 грамів зеленої цибулі беру 100 грамів звичайної кухонної солі, без жодних добавок та йоду. Дуже важливо використовувати стерилізовані сухі баночки та кришечки. Тому обов'язково заздалегідь простерилізуйте їх будь-яким зручним для вас способом на пару, в духовці чи в мікрохвильовці. У підготовлені банки викладаю цибулю шарами, пересипаючи кожен шар сіллю. Легенько притрамбовую товкачиком чи ложкою, це допоможе цибулі пустити сік. Так чергую шари до самого верху банки. Завершую все шаром солі, щоб цибуля краще зберігалася. Після цього щільно закручую банку кришкою, а зберігати таку заготовку потрібно в прохолодному місці. Стоїть вона дуже довго і не втрачає свого кольору і аромату. Але при використанні слід пам'ятати, що цибулька солона. Наступний спосіб найпростіший та найдоступніший. Це сушка, яка не потребує жодного спеціального обладнання. Нам не потрібно ні сушарки, ні дегідратора. Усе, що знадобиться – ніж, дощечка та трохи терпіння. Для сушіння я беру лише зелену частину цибулі, бо біла частина сушиться значно довше. Отже, пір'я я нарізаю дуже тоненько. Якщо у вас цибуля з товстим пір'ям, просто притисніть її рукою, наче зімніть. Так вони краще піддадуться нарізці і ви отримаєте ось такі тоненькі шматочки. Після нарізки висипаю цибулю на дерев'яну дошку або пергамент, це обов'язково. На пластиковій поверхні вона як слід не висохне. Розподіляю рівномірним шаром і залишаю на підвіконні на 1 добу. Це все, більше нічого робити не потрібно. Вже через добу цибуля висихає природнім способом, без нагріву та витрат електроенергії. А головне, зберігає свій природний колір та аромат. Звісно, якщо зараз у вас дощова погода, то на сушіння може піти трохи більше часу. Але коли ви переконалися, що цибуля повністю суха і ламка, просто пересипаєте у суху баночку її або контейнер з герметичною кришкою. Ось і все, щільно закриваєте та зберігаєте в темному та сухому місці. І така зелень буде радувати вас всю зиму. Третій спосіб – мій улюблений. Цибулька виходить надзвичайно ніжною, ароматною та чудово підходить до будь-якого салату, м'яса чи просто як легка закуска. І найприємніше те, що готується все дуже просто, із звичайних інгредієнтів.
Цибулю нарізаю разом з білою частиною, і якщо у вас залишилась біла частина від цибулі, яку ми сушили, то саме час її використати сюди. У нарізану цибулю додаю сіль, оцет і рафіновану олію без запаху. Саме така олія не переб'є ніжний смак зеленої цибулі, а навпаки підкреслить його. Далі перемішую, щоб все рівномірно розподілилось, та розкладаю у сухі стерилізовані баночки. Кришечки теж обов'язково стерилізовані, це важливо, щоб заготівля добре зберігалася. Зберігаю таку цибульку в прохолодному місці. Стоїть вона чудово, але після відкриття баночки її необхідно тримати вже не так довго. Тому зазвичай я роблю її в невеликих баночках. Це зручно та практично. А тепер найцікавіший спосіб – це пікантне маринування. Цибулька виходить з насиченим ароматом, легким хрустом, маринованим смаком, і вона точно вас здивує. Для цього способу цибулю можна різати не надто дрібно, навіть по 3-4 см завдовжки. Далі переходжу до маринаду. У невелику каструлю вливаю оцет, воду, додаю сіль та цукор, зі спецій коріандр та суміш перців і обов'язково часник нарізаний слайсами. В мене пішло аж 5 невеликих зубчиків. Ставлю каструлю на вогонь, доводжу до кипіння та даю цукору та солі розчинитися повністю. Тим часом розкладаю цибулю щільно у стерилізовані баночки. І щойно маринад закипів, заливаю ним прям гарячим цибулю. Закриваю кришечками, даю охолонути до кімнатної температури і відправляю на зберігання в холодильник. Ця цибулька має свою особливість, вона змінює колір, але зберігає свій багатий аромат. Ось і все, друзі. Сьогодні я показала 4 перевірені способи заготівлі зеленої цибулі на зиму. Кожен із цих варіантів по-своєму зручний, смачний та практичний. Обирайте той спосіб, який вам до душі, або спробуйте всі. І ви завжди матимете під рукою духмяну, корисну зелень до улюблених страв. Смачного, друзі!